ця рубрика, чи дешево жити в Тайчику. Тільки що ми повернулися ввечері. Дивіться, скільки ми всього купили на 5, скільки? 5 доларів, не? Чи менше? Ну, коротше, десь 5 доларів. 3-5-7 штучок, як це називається, мангустини. Якась така. Мангустини, коротше, дуже вкусний фруктик. Потім покажу, як його чистити. Кучу бананів просто за 20 бат, 22 манго і 2 кокоси. Це все 5 доларів. Скільки це все коштувало в Україні, напевно? Коротше, дуже-дуже в раз, не знаю, скільки раз дорожче. І в Польщі теж. Ну, коротше, в Тайчику жити дешево. А зараз Тарас покаже, як їх чистити. Їсти треба тільки білу штучку. Вона така якась кисло-солодка, ні? Ти такий милий на фоні з квіточками. Смачно? І оці 7 штучок коштували тільки 25 бат. Менше долар, блін. Дай мені половинок. Дуже смачно. Добитчик. Йо-йо. Ні, так нічого не видно. Та видно. Майже вийшло. Love you with the fire and now it's everyone you do. You say, sorry like the angel, here and let me bring with you. But I'm a